Всім доброго дня. Ця доба пройшла більш-менш спокійно. Було декілька таких коротких повітряних тривог, але все обійшлось, слава Богу. І надіємося, що так буде і в подальшому. Але я впевнений, що ми йдемо до перемоги. І в цьому немає ніякого сумніву. Україна понад усе, і слава Україні. У нас територіальна оборона, муніципальна варта запрацювала в повному обсязі. Ми вже вийшли на такий рівень, і ми дуже тісно співпрацюємо з військовими формуваннями, які знаходяться в місті. І я думаю, що так буде і в подальшому. Місто працює в штатному режимі. На території громади розпочались весняно-польові роботи, і їм дозволено працювати навіть під час комендантської години, це з 6 ранку до 6 ранку і навіть після 21 години вечора. Хочу вас проінформувати, що з сьогоднішнього дня, 1 квітня, є дозвіл в Одеській області торгувати спиртними напоями, але там не більше 30 градусів, це і пиво, вино, там лікьори, і не більше. Але залишається заборонена торгівля для військових і правоохоронних органів. Ще хочу вас проінформувати про те, що, напевно, ви всі знаєте, що 1 квітня завжди в Одесі проходить юморина. І в цьому році також буде юморина, але вона має свою специфіку. Це буде на військову таку тему. І вона називається «Гумарина Джевеліна». І перша така акція зранку буде називатись «Чемодан вокзал Росія». Я думаю, що це буде якась цікава тематика. Ось така інформація на сьогодні. Всього доброго, до завтра.